ранку, Україно! Доброго ранку, друзі! З вами «Ранок з культурою». Володимир Кулачик. Юлія Плюта. Друзі, у вас же бадьорий ранок. У нас також бадьорий ранок. Ми почитали ваші побажання в соцмережах. Що ви пишете? Які теми ви хочете, щоб ми тут обговорили? Ми обрали одну з таких тем. Це тема аніматорства. Ну і взагалі, хто такий аніматор, чим він займається, що це за професія, і як працювати з дітками, як працювати з дорослими, все це сьогодні будемо обговорювати. Увага на екран, зараз буде сюжет з теми дня, а після ми ще трошки поговоримо. Аніматорство бере свій початок з блазування при королівському дворі. Однак зараз воно несе в собі не тільки розважальну функцію, але й непоганим способом підзаробити. Тож, хто обирає професію аніматора та чому? Спробуємо розібратися. Цього разу в одному з торгівельних центрів столиці було неабияк жваво. Поміж покупців то там, то тут з'являлись величезні ростові ляльки у вигляді популярних персонажів із дитячих мультфільмів. Що? Про всіх все знімають. Про кошик, про собак, навіть про слонов. А про попугаїв? Я хочу, щоб і про мене зняли фільм. Про тебе? Фільм? Да, про мене. А чим я хуже? Ні, Кеша, ти лучше. Аніматори веселили всіх, хто проходив повз величезних плюшевих велетнів. Іноді навіть дорослі забували, що всередині цих костюмів знаходяться звичайні люди. Тому що тут весело, багато діток. Просто жарковато в костюмі. А так, в принципі, класно. Зрозуміло, що перш за все в шаленому захваті від ляльок були діти. Найвдячніша та найщиріша аудиторія. Однак, незважаючи на це, саме такий пласт суспільства дуже складно обдурити. І недалеко всі актери будучі можуть працювати аніматорами, це і справда. Тут би состояние душі, мабуть, б не состоялась би робота однозначно, тому що так не обманеш дітей. До речі, ростові ляльки – це не зовсім аніматори. Якщо заглибитись в тонкощі професії, то справжніми аніматорами є ті, хто перш за все грає мімікою, а заразом відтворює якогось персонажа завдяки своєму костюму. Это приносит мне максимум удовольствия вообще. Это работа, которая наслаждает меня, вдохновляет. Детки – это наши цветы жизни. По поводу того, насколько она будет в дальнейшем, либо сейчас актуальна, да, я считаю, что она актуальна и на данный момент. Люди имеют больше возможности сейчас себе позволить такой праздник. И в дальнейшем, я думаю, все мы понимаем, что хорошее настроение – это залог успеха. Ще 10 років тому про подібний вид розваг ніхто навіть і не чув. Однак вже зараз величезними персонажами та перевдягнутими акторами нікого не здивуєш. Тож в чому причина? Та хто в першу чергу стоїть на чолі видовища? Праздники, вони набирають, скажімо так, празднування чого-либо. Набирает оборотов, появляется все больше новых компаний, появляется потребность в сотрудниках, и поэтому вообще молодежи интересно творчество. Аніматорство зараз – це неймовірне дійство, яке відбувається прямо на очах у перехожих. І не потрібно купувати квитки або спеціально готуватись, щоб побачити справжнє маленьке диво. Без любові до того, що ти робиш, в цій сфері у вас точно нічого не вийде. Однак, спостерігаючи за захопленими поглядами глядачів та діями акторів, можна зрозуміти, що з такими людьми аніматорство буде тільки прогресувати. До речі, так теж можна робити, трошки посміхатися і розминати обличчя зранку. Дуже багато людей, ви щойно бачили сюжет, на нашому Майдані Незалежності ходять в ростових ляльках. Це також аніматори, це дуже цікава робота, але я колись був в такій ляльці, я був ведмедем. Дуже жарко. Думаю, що так. А для тих, хто щойно до нас приєднався, наші юні журналісти вже підготували матеріал. Тож, маленькі новини до вашої уваги. Привіт усім! В ефірі «Маленькі новини». В студії для вас працюють Данило Тишкевич та Марія Михайленко. Данило, як ти провів весняні канікули? Батьки подарували мені книгу рекордів, тому на канікулах я намагався побити рекорд. Цікаво, про який рекорд іде мова? Найдовший політ на повітряній кулі. Ти у нас як Вінні-Пух. Я хмарка. Дуже смішно. На таких повітряних кульках не літають. Я кажу про справжню повітряну кулю, на якій мандрують люди. Я зрозуміла, який рекорд ти хотів би побити. Нещодавно двоє мандрівників
Трой Бредлі та Леонід Тюхтяєв установили світовий рекорд. Вони пролетіли через весь Тихий океан на повітряній кулі. Відчайдухи відірвались від землі у Японії, а приземлились у Мексиці, пролетівши над океаном 8,5 тисяч кілометрів. У повітрі американець Бредлі та росіянин Тюхтяєв провели 6 діб. Не встигли завершитися весняні канікули, а я вже хочу літо, щоб було тепло, позасмагати, щоб поплавати на березі Тихого океану. Помрій, помрій, акул ти не боїшся? Де? Посеред пляжу? Ти що, не знаєш, де є люди, акули зазвичай не плавають? Новини ти, Даниле, не читаєш. Нещодавно поблизу Філіппінських островів була спіймана дуже рідкісна акула – пелагічна вилокорота. Чув я цю новину. Це унікальна знахідка, адже це єдина відома ученим великорота акула. За весь час дослідження було виявлено всього 60 пелагічних вилокоротих акул. Вони майже не потрапляли на очі людей. Живуть такі акули вздовж екватора, але жодної небезпеки для людини вони не становлять. Не полюють на акул і браконьєри через те, що вони дуже рідкісні і їхнє м'ясо не їдять. Але в музеях та океанаріумах завжди таким акулам знайдеться місце. Цікаво, чи є акули у нашому Київському океанаріумі? Не впевнений, що акули є та... Зубасті мешканці водойм там є, які саме пропонують дізнатися з нашого наступного репортажу. Це найдивовижніший підводний світ, про який нам доводилося чути. Він схований під товщою води від людей. Знаходячись тут, складається враження, що ти зробив нирок, а повітря обов'язково вистачить, щоб все уважно навколо роздивитися. За даними, які вчені мають на сьогодні, світовий океан вищений всього на 5%. Дуже складно уявити собі, скільки там цікавого приховано від людського ока. А ще майже неможливо повірити, що вся ця пишність, яку ви зараз бачите на своїх екранах, лише маленький шматочок у великому морському світі. Однак, доглядати за представниками водної фауни – заняття не з легких. Для кожної тварини підбираються окремі умови для існування. А щодо годування, тут все відбувається чітко за розкладом. Взагалі тримати морські акваріуми – це дуже складно. Так? Насамперед, за те, що там повинна бути саме морська вода, її не привозять. Її тут вирощують. Підтримувати акваріуми не так, як ми звикли, там зливають воду, знаєте, як міняють воду в акваріум, це неможливо, бо у нас є акваріуми і 95 тонн, і 7 тонн, і 20 тонн. Звісно, не можна їх зливати, а просто стоять величезні фільтри поза нашими залами, тобто глядачі їх не бачать. От, таким чином дотримується там певна і температура, і чистота. Насправді в цих залах величезна кількість найдивовижніших видів. Тут є риба-фуга. Дуже симпатична та дивкувата, однак при цьому отруйна. До речі, якщо спробувати виростити її в кімнатних умовах, вона може стати абсолютно безпечною для людей. Просто зазвичай у природних умовах риба харчується отрутними морськими зірками та молюсками. У великих басейнах поруч із нею плавають скати, вугри та акули. Скоріше не акули, а акулки. До справжніх хижаків їм ще рости і рости. А ще цей басейн занепастив на один мобільний телефон. Тому поряд із попередженням не чіпати скатів, які б'ються струм, адміністрація попереджає. Тримайте свої електронні пристрої міцніше. Від такого розмагіття дивовижних риб просто розбігаються очі. Кожен представник водного світу здається казковим та нереальним. Однак ми вирішили дізнатися у професіонала, кого з мешканців акваріуму можна вважати найнезвичайнішим. Морських рибок складно тримати в акваріум, але ми ще десь можемо їх побачити. А ось тримати живі корали –
це дуже складно. Коли на них дивишся, це дуже красиво, неймовірно красиво, але дуже важко уявити собі, що це тварини, плотоядні, які палюють. І це дуже цікаво дітям, і потрібно їм це бачити, бо вони це все проходять в школі. Незважаючи на те, що пані Оксана працює тут з самого відкриття та має неабиякий досвід в цій сфері, нам стало цікаво, наскільки складно проводити екскурсії, коли експонати живі та завжди рухаються. Розповідати не складно, але складно, щоб діти побачили конкретно те, про що я говорю. Тут дуже багато залежить від уваги дітей, від їх поведінки. Інколи про когось розказуєш, а він вже заховався. Ми так поспішали в основні зали подивитися на яскравих морських тварин, що пробігли повз одного з головних представників океанаріуму. Його можна називати візитівкою цього закладу. Клад є, але глибоко заритий. Вірите? Чули? В нього є скарб. Значить, він справжній. Адже кожен пірат, який себе поважає, повинен мати скриню з багатствами. Справжній океан має щось приховувати. Інакше ж не цікаво, правда? Даниле, наступна новина спеціально для хлопців. Скажи мені, будь ласка, чи полюбляєш ти фільм з Джекі Чаном? Звісно, хто ж не любить цього актора? Я передивився всі фільми про нього. А тепер для тебе є загадка. Яке відношення може мати Джекі Чан до письменника Миколи Гоголя? Тільки не кажи мені, що Джекі Чан буде грати у фільмі за мотивами творів українського письменника Миколи Гоголя. Вітаю, ти вгадав. У Росії знімають продовження фільму «Вій», у якому головний герой картини опиняється у Китаї. Щоправда, від Гоголя залишилось тільки ім'я головного героя. Весь сюжет росіяни вигадали. Цікаво, яку роль у фільмі зіграє мій улюблений Джекі Чан? У фільмі «Вій 2» Джекі Чан бере участь у якості продюсера. А чи зіграє він якусь роль – невідомо. Сьогодні іменини Водяного. Вважалося, що в цей день після зимової сплячки прокидаються річні жителі, у тому числі і Водяний. Рибалки у цей день підгодовують володаря річки маслом, проказуючи такі слова: «Ось тобі, дідусю, смаколики, на новосілля, люби та бережи нашу сім'ю». Вважалося, якщо цього дня крига розтане, усе літо буде добра риболовля. Тож зустрінемося на іменинах Водяного. Бувайте добрі і здорові! Зустрінемось! Друзі, а я вам нагадую про наші сторінки в соцмережах. Пишіть, якщо у вас є досвід роботи аніматором, цікаві якісь моменти, які ви можете нам розказати і хочете, щоб ми зараз зачитали їх тут в студії. Пишіть, пишіть, пишіть. Нам дуже цікаво. А я хочу розказати таку маленьку історію з власного досвіду, знову-таки з роботою з дітками в ролі аніматора. Ми працюємо, буває, з сухим льодом. Це заморожений вуглекислий газ. В нього температура, до речі, мінус 79 градусів. Його не можна чіпати руками. Руками без рукавичок взагалі. Бажано навіть намагатися не вдихати, тому що багато вуглекислого газу насправді приведе до не дуже приємного фіналу. Проте був один випадок, коли хлопчик просто намагався в нас вкрасти шматочок цього льоду. Може, їсти хотів? Я не знаю, що він хотів, але це було дійсно дуже небезпечно. Ми намагалися слідкувати, щоб просто він ніде ніяк не заліз до нас і не забрав з того реквізиту. Проте малий настільки проворний, що ми просто не встигали за ним ні бігати, ні взагалі слідкувати. Тільки ми відходили, поверталися, все, дивимось, відкрита вже наша шухляда, де лежить наш сухий лід. Ну, насправді це небезпечно, тому бажано, аби дітки розуміли. І все ж таки ми пояснюємо правила роботи з цим, проте, ну, дітки дійсно, вони такі, що вони хочуть все й одразу. І, Вова, в тебе був якийсь такий випадок, наприклад, коли твій реквізит вкрали, а тобі на сцену виходити? Я хочу додати, коли ти працюєш в цій професії, ти починаєш порівнювати. Вийшов десь на вулицю, бачиш іншого аніматора, ти порівнюєш, як він працює. Ну, це добре, тому що треба, взагалі в житті треба завжди порівнювати речі, які ти робиш, і дивитися на інших. Друзі, беріть приклад з тих,
хто краще робить, ніж ви. Треба завжди вчитися, треба завжди навчатись чомусь новому. Робіть це. Тоді ви станете краще. Тоді ви зможете всім показати, що ви є номер один в цій професії. Доброго ранку, друзі! А у нас в студії вже наш перший гість. Це панова Альона. Альона, доброго ранку. Привіт всім. Альона, як давно ти займаєшся аніматорством? Не можу сказати, що це саме аніматорство, оскільки ми ніколи так не кажемо. Ми творче об'єднання і всі з театральної освіти. Ми називаємо себе акторами дитячих і дорослих свят. Тому дуже давно ми проводимо свята. Вже понад 10 років. Ну, ось люди, коли шукають аніматорів, вони шукають по запиту аніматорство або аніматори, а не актори дитячих свят або дорослих свят. Чому тоді не аніматори? Ну, дивлячись, які люди і саме що шукають, бо все у нас порівнюється. Які бажають свято, то й шукають. А не є проблема через те, що це актори дитячих свят, ну, в пошуку саме, не є от проблема, що дуже рідко замовлення, або навпаки, дуже часто замовлення через те, що ви саме актори дитячих свят або дорослих свят? А нас знають і знають наш підхід, знають нашу працю. То навіть ті, які бажають, щоб ми до них прийшли, вони нас не шукають, вони знають, де нас знайти. Тут, мабуть, ще грає такий аспект, коли один одному розповідають про, ось знаєш, я знаю таких людей, і ось це, як то кажуть, сарафанне радіо, да? Воно дуже популярне, і це найкраща, мабуть, реклама. 100%. Ось я знаю також ще піратів часто замовляють. Звичайно, але пірати зараз є різні. Зараз є піратеси, це дитячі дні народження, на яких феї-піратки. Є пірати Карибського моря, є пірати, яких знають ще наші батьки, це пірат Сільвер, Чорна Борода. Тобто також не можна сказати, хто з них кращий. Це залежить від дитини і від бачення дорослих, що саме вони її пропагандують дитині, що дозволяють дивитися, які казки читають і як ведуть вдома розмову. Чи згодні ви з висловом, що аніматори – це робота більш для студентів або для молодих людей, ну, тобто для більш таких, ну, ще юних, скажімо так, творчих людей? Чи ви згодні з цим? Не згодні. Чому? Коли ви приходите до театру, да? Ви бачите, що там лише студенти грають і молоді люди. Ні. Якщо свято робити як маленький театр і чарівну дію, то грати має не маленький, великий, дорослий, там, худий, тонкий, а має досвідчений і своїм опитом, і своїми знаннями, і саме та людина, яка втілює образ досконало. Ось така людина має грати і робити свято. І тоді ми вже можемо порівнювати свято. Воно буде як маленька вистава. Чи просто анімація, коли хтось прибіг і каже: «Дівчинка, киди мені м'ячик, давай сюди м'ячик, ні мені м'ячик». Чи якщо це приходить людина, яка досконала із елементами костюму, гриму, несе свій образ і зачаровує дитину, веде за собою дитину дорослих і розкриває цю тему, яку вона надає. І в процесі гри ще допомагає дитині розвиватися, спілкуватися. І така гра вже несе декілька форматів. Це і розвиток, і спілкування, і адаптація дитини із людиною незнайомою, адаптація дитини у маленькому, великому приміщенні, у буденний день, у святковий день. І тут вже виникає психологія свята, психологія дитини. І це чудово, це казка. У вас, особливо от ваша команда займається, ви розроблюєте дійсно якісь як виставу, от вас запросили на день народження, як це відбувається? Вам замовляють якусь тему, ми хочемо, щоб це була там, не знаю, клоуни в нас бігали. Ви пропонуєте зробити це театралізовано, зробити виставу, щоб ви там, як це відбувається? Розкажіть оцей процес. Телефонує мама і каже, що в моєї там дівчинки чи хлопчика буде день народження. Вона дуже любить Фей Вінкс, чи або дуже любить монстрів Хай. Але монстри Хай – це такий мультик, який ми не дуже бажаємо, щоб дитина наша дивилася. Ми хочемо, щоб дитина більш любила квіти, гарну музику. Але на жаль, зараз те, що ми хочемо, і те, що дивляться діти, це взагалі різні речі. Але що ви можете зробити? Вона нікого не хоче, бажає знайти на день народження, окрім монстрів Хай. І ми пропонуємо мамі лишити ці персонажі, але програму зробити особливу. Особливу
особлива зустріч, коли дівчат зустрічають і їм вже кажуть, що це не монстри, а це гарненькі монстряшки. І сьогодні у нас школа добра, але школа незвичайних хитрощів, монстряшок добрих. І усю програму розважальні ігри з дітками ми вистроюємо етапами. Зустріч, потім спілкування з дітьми, щоб знайти тему. Добавляємо свою мету і розказуємо їм історію. Саме чому ми сьогодні зібралися і до чого ми маємо прийти, що ми маємо знайти. І потім ми з дітками цей сценарій пророблюємо. Кожен сценарій буде індивідуальний, оскільки ігри ми підбираємо під образи. Все залежить від програми і від настанов мами, що вона бажає отримати, щоб дітки танцювали, чи вони розкрили свій талант співу, і ми зробимо караоке для них. Чи мама бажає, щоб вони спробували помалювати, і ми зробимо в програмі водну анімацію, де кожен побачить щось особливе для себе. А не виникало проблем? Все ж таки, робота з дітками – це дуже важка робота. Скажімо відверто, це треба… Ну, є просто дітки, які і слухняні, і які вам і допоможуть, і будуть слухатися від початку до кінця і шукати скарб, а є такі, що потім випадково знайдуть скарб і скажуть, я вже знайшов, вибачте, мені не цікаво. Чи є якісь труднощі в роботі з дітками? Ми не називаємо це труднощі, ми називаємо це цікавості для нас. Чому? Тому що у нас є сценарій, і ми знаємо, як він має пройти від початку до кінця. Вже на протязі багатьох років ми знаємо реакцію дітей, реакцію, наприклад, слухняних, гіперактивних, активних і навіть дуже повільних дітей. І знаємо, де потрібно їх розкрити, де їх потрібно навпаки, якби зібрати до гурту. А якщо щось курйозне і випадкове стається, це цікаво нам. Оскільки тут ми самі починаємо імпровізувати. А якщо ти працюєш в парі і не знаєш реакцію свого партнера, оскільки ми всі по-різному реагуємо, навіть якщо в нас вже великий досвід, тут починає відбуватися щось цікаве і особливе, оскільки йде спілкування, йде якісь незвичайні там повороти, і ми починаємо далі грати. Тут вже стає гра набагато гарячіше. От, Альона, ти казала з приводу психології, що треба знати психологію дітей. Ти якось готувалась до цього? Чи знаєш взагалі, з точки зору психології, як підійти до тієї чи іншої людини? Тому що є діти, які граються, йдуть на контакт, а є, які стороні десь стоять і взагалі не йдуть. Чи є якісь спеціальні підходи? Ну, це дуже гарне запитання. Спочатку ми гралися і навіть не могли зрозуміти. Самі дорослі, без дітей. Шукали просто, мабуть, так? Ні, ну, гралися з дітьми і не могли зрозуміти інколи, що не так, чи чому на одну гру реагують по-різному. І це нас звернуло до психології, для того, щоб перечитати, передивитися і зрозуміти. Звичайно, теорія від практики відрізняється, але потім з досвідом праці різної аудиторії різними дітьми, так, ти все ж таки зрозумієш, як накласти теорію на практику. І ці моменти підходу, активізації, збіру, вони вже просто в твоїх руках, оскільки це все ж таки психологія, в кожної дитини вона різна. Ти про це кажеш, наче ти з ними знайомишся і спілкуєшся досить багато до цієї події, але ж такого не буває. Це миттєво все. Коли приходиш на свято, тобто ти прийшла, і коли ти... Я знаю, що я зараз проведу. Ми можемо помилятися, щось у нас може так само не виходити. Десь ми можемо зрозуміти, що воно, чуємо, йдемо, правильна стежка. Але ні, оскільки дитина йшла на контакт, а потім закрилася. Але все ж таки воно відчувається. Коли ти приходиш, деякі діти йдуть на контакт, зразу йдуть на контакт, деякі сторонні. І ти вже знаєш і маєш свої якісь такі ловки, яких чи вивести, звертати на них увагу, чи не звертати на них увагу. І в кожного вони різні. Не можемо сказати, що це завжди також один сценарій. І що легше, з дітьми працювати чи з дорослими працювати? Це складне запитання. Всі ми знаємо, що дорослі – це маленькі, великі діти. Великі діти, так. Звичайно, ми інколи розважаємо і дорослих, і маленькі, великі аудиторії, різні свята. Але я не можу сказати, що краще і з ким легше працювати, оскільки все ж таки все по-різному. А не бувало ось такого, що дорослі замовляють, наприклад, Вінкс? Кажуть, ось у нас день народження, моєму батькові 50, хочемо замовити Вінкс, щоб вони літали, розважали.
Ні, не буває. Ось такого чомусь, на жаль, не було. А ми будемо тепер пропонувати. А проводили дорослі свята в образі Аліси з країни, да, чудес, проводили в образі Білосніжки. Піратські пригоди дуже йдуть на дорослі свята. Ковбой, паті, дуже гарно. Навіть Дарт Вейдер приходить в гості. Останнім часом він часто в гості дуже приходить. Популярний. Дуже, да, популярний. А що ви можете порадити молодим от акторам, все ж таки, і творчим людям? Бо, ну, завжди це творчі люди, які в цій сфері взагалі існують і працюють. Що можна їм порадити, якщо от вони прокинулися сьогодні зранку і, слухай, а може зайнятися аніматорством, може розважати діток? Актори завжди з чого починають. Почати? З чого ви починали? Ну, ми все ж таки починали з того, що ми вступили до театрального вузу, вчилися. Вони от теж, вони вчилися, паралельно працювали, набиралися досвіду, дивилися, що виходить, що не виходить. Альона, а ти нам принесла, які в тебе, власне, є образи, яких ти часто виступаєш? Які саме, так? Покажи нам, розкрий цю... Розкрий секрет. Вже розкриваємо вам секретну книгу. В ній зібрано, ну, майже всі наші персоніфіковані образи, але вже є доповнення. Оскільки час не стоїть на місці, і діти все чогось чекають. Ну, так, ми зараз так пограємось, побачимо, так на чому відкриємо. І відкрили Монстр Хай і Феї, які вже говорили про них. Побачимо, що ми далі відкриємо, що на нас чекає. Ой, наші улюблені принцеси. Принцеси вже. Ми наче не маленькі, а така сама інтрига зберігається. Відкриваю. О, Лунтик. Покажи всім, щоб всі бачили. Дивіться. Це улюблений. Хто не знає, хто такі Лунтики, так. Ось вам Лунтики. Ось вам і Лунтики. І клоуни, здається, так? І так, веселі клоуни. Я бачу, піратів ми згадували. Гаррі, це Гаррі Поттер. Герміона і Гаррі. І пірати. Чи наші його? Улюблені образи, на жаль, замовлень на них поки що замало, але ми дуже любимо грати їх. Ай, боліт. Ай, боліт. А це другий хто? Дядя Стьопа. Міліціонер. Так і написано. Так, да, програма дуже повчальна. А чим взагалі міліціонерів можна замовляти? Їх же, ну... Що цікаво? Ми можемо грати все. Розказати діткам і правила дорожнього руху. І розказати, як надавати першу допомогу медичну. А також розказати і навчити їх робити щось своїми руками. Провести майстер-клас. Ми дякуємо вам за розмову. Дякуємо, що ви до нас завітали. Дякую вам. У вас було дуже гарно і цікаво. Всього вам найкращого. А якщо у вас є цікаві історії, як саме ви проводили день народження в якихось цікавих образах, пишіть нам в соцмережі. Ми залюбки будемо читати. А ви залишайтеся з нами, далі буде ще багато цікавого. Гуляючи містом, можна побачити людей в величезних костюмах, про які казав Вова, це нібито ростові ляльки. Так. І насправді таких ляльок дуже багато, не тільки в нас в Києві, а взагалі в кожному місті. Але найголовніше що? Ти коли приходиш там на якусь площу, або ти можеш з ними сфотографуватися, ти можеш з ними просто погратися. Але інколи дітки можуть злякатися таких величезних персонажів з кіно, з театру, з різних абсолютно сфер життя і людини. І після цього можуть бути наслідки. Тому у нас сьогодні буде психолог, який розкаже, як саме треба поводитись з такими дітками, що треба робити, як з ними працювати і як їх підготувати до сприйняття саме таких ляльок. А наразі ми вам пропонуємо переглянути нашу спортивну рубрику «Спорт у великому місті». Тож увага на екран, а після ще поговоримо. Система тренувань кросфіт в Україні практикується вже близько 6 років. Проте відчутної популярності набула лише нещодавно. Розмаїття вправи з важкої атлетики, гімнастики, бігу та інших видів спорту здатне пришвидшити процес вашого схуднення та повернути впевненість у своїх силах. Цель кросфіта – улучшення общої фізичної підготовки, реакції, виносливості, а також силових показателів. Однією з найбільш привабливих рис, через які кросфіт знаходить нових поціновувачів, є його доступність. Адже комплексними тренуваннями можна займатися без дорогих тренажерів, вдома чи на свіжому повітрі, потрібно лише бажати.
бажання, витримка і креативність мислення. Скакалка, бокси для прыжков, покрышки, гири, гантели. Можна использовать мішок, набитый піском. То, що є під рукою. Тендітним дівчатам та новачкам Вікторія радить не боятися силового тренінгу, адже навантаження зростає поступово. І жоден тренер не дасть завдання, непосильного для вашого організму. Однак тим, хто прагне розпочати тренування в домашніх умовах, варто все ж ознайомитися з основними нюансами виконання вправ та не забути про розминку. Кросфіт в домашніх условиях зараз актуальна тенденція. Многі люди займаються вдома. Все, что требуется для занятий, это наличие гири, какого-то турника, хотя можно обойтись без них, работать с весом собственного тела. Есть масса различных программ, различных упражнений, которые без внешних объектов можно работать, использовать. Щоб упевнитись в загальнодоступності кросфіт-тренувань, ми попросили Вікторію показати вправи, якими можна займатися, не полишаючи власної оселі. На трицепс ми можемо виконувати таке упражнення, як паук. В домашніх условиях можна використовувати будь-яку возвишеність, від табуретки, закінчуючи диваном. Кроссфитовских программ ввода, Workout of the Day, что они никогда не повторяются. То есть то, что вы делали сегодня, завтра вы уже делать не будете. Программы всегда разные. Для кращого результату важливо також збалансоване харчування. Тренери не радять практикувати ненависні дієти, однак ласунам все ж доведеться попрощатися з солодощами, які мають високий міст вуглеводів. Благодаря кросфіту можна похудіти за місяць на 5 кг при умові. Це правильне питання, інтенсивні кардіонагрузки і, звісно ж, силові нагрузки. Ставте нові цілі та досягайте їх, а тренування вдома допоможуть поліпшити вам фігуру та самопочуття. Поки ви дивились нашу рубрику, Юля тут вже щось начаклувала. Ну як начаклувала? Насправді в мене в руках звичайна склянка води, якщо ви можете бачити, вона, ну, звичайнісінька. Можеш спробувати, вона коштує води. Не з-під крану. Водичка як водичка. Дійсно вода. В мене є резиночка маленька, і в мене є шматок, я поставлю склянку, щоб всі бачили. Ну, шматок звичайної марлі. Марлі, так. Він складений в два... Знаєш, як в фокусах, хтось має перевіряти, чи дійсно вона так. Ну, перевір, давай. Воду я скуштував, бо, може, марлю. Він скаже, що вона в мене заклеєна клеєм. Це справжня марля. Якось, або... Я зроблю, а потім поясню, чому так відбувається. Хоч якась користь від того фокусу. Так, все, поможь трішечки. Ми накриваємо, я ближче покажу, склянку просто марли. На що нам потрібна була резинка? Ми беремо резинку і закриваємо цю марлю, щоб воно було рівнесенько. Потім бажано... з кавою таке зробиш. Ні, з кавою не варто робити. Бажано, звісно, щоб водичка була доверху. У кінці. Так, доверху, щоб аж волога була вже на смарля. Ну, я думаю, що в нас все вийде. Тут також пусто, як ви можете бачити. Ну, це бачити. На всяк випадок, щоб водичка не пролилася. Тримай. Вова думає, звісно, як і всі ви, що якщо я зараз переверну нашу склянку, водичка вильється. Мені не 5 років вже. То ти думаєш, що не вильється? Я думаю, ні. Чому, якщо це марля, Вова? Бо інакше тобі його не показувала. Ну, може, десь в тебе логіка та існує, давай, не тільки в жінок. Давай фокус. Ну, давайте спробуємо. Накриваємо долоною нашу склянку і намагаємося її перевернути. І дивіться, вода не виливається. Якщо я можу вище підняти, щоб всі побачили. О, дива! Не чіпай. Чорна магія. Чому не виливається наша водичка? Не тому, що в нас марля якась зачаклована, хоча і це, можливо, Вова ж тримав її в ручках. Але якщо... Та, послухай, Вова сміється. Якщо нахилити... Почекай, якщо нахилити пляшку, вода починає виливатися. Чому так відбувається? Коли ми закриваємо нашою марлею повністю склянку, оскільки в марлі є маленькі-маленькі дірочки, і вони дуже, ну, близько один до одного, то вони не проливаються. Якщо нахилити під кутом, то, звісно, потрапляє повітря і водичка виходить. Тому це ви можете... основи фізики. Це, так, це звичайна фізика. Тому ви можете з радістю показувати вашим друзям.
Партнер показу – Львівська майстерня шоколаду, що на бульварі Шевченка, 36. Знаєте, отак працюєш, працюєш з людиною, а потім дізнаєшся, що це якась чаклунка. Юля вже підготувала наступний фокус. Ну не чаклунка, насправді все дуже просто. Я ж кажу, все, що навколо нас, воно просто воно навіть підштовхує тебе до того, аби ти дізнався, як це робити. У мене є три олівці, звичайні, але бажано, щоб вони були гостренько наточені. Можеш перевірити. Я тобі дозволяю. Комусь можна. Є ще в мене два таких невеличких пакетики з водою. Я беру, звичайно, звичайний пакетик, без усіляких там, і наливаю водичку, яку ми вже використовували. У мене таке відчуття, що поруч зі мною Девід Копперфілд сидить. Ну, бажано обережно, щоб... Ну, можна багатенько налити, щоб повітря не лишалося, можна... Знаєш, таке враження, як для рибки, коли купуєш собі рибку для акваріуму. Я тільки подумав, можна собі рибини якусь засунути. Ми щільно закриваємо наш пакет. Який тобі? На тебе дивиться? Жодний. Ось. Жодний не дивиться, каже. Тепер ми беремо цим гострим олівцем, намагаємось проткнути наш пакет. І сподіваємось, водичка не виліється. Ти можеш мені допомогти і тримати з цього боку. Ну, тримай з цього боку, щоб мені було зручніше. Дякую. І намагаємось проткнути. Ай-яй-яй. О! Що о? Що? Проткнули пакет, водичка не тече. Якщо всім... Бо там олівець стирчить. Так от, от поясни тепер, чому так відбувається. Тому що олівець стирчить. Дірку ж зробили. У Вови єдине виправдання – це тому, що стирчить олівець. Ні, насправді це так само, за законами життя і законами фізики. Олівець просто займає весь простір і не дає водички. Ти знаєш, якщо взяти просто пляшку, капельку пролитися. Пляшку з водою і закрутити кришкою, вода не буде текти. Ну це ж не чому? Кришка. Ну де ви бачили, що олівець стирчав з пакета і вода не лилася? Цей незвичайний вид мистецтва з'явився ще в 11 столітті в Туреччині. Принаймні, саме на цей час та на цю країну вказує багато джерел. Однак, про те, що це стародавнє мистецтво Сходу, суперечок не виникає. Ебру – техніка малювання на воді. А вже ж, почувши подібне, одразу ж виникає неймовірна кількість питань. Як можна малювати на воді? Чим? Що туди додають, щоб фарба трималась? Як із однієї з чотирьох стихій творяться картини? Краски особливі. Это все натуральные пигменты. Они вымешиваются накануне рисования. Искусство эбру называется живым, живое рисование, потому что все пигменты исключительно органические. В состав входит желчь, вода. И сама вода, она тоже, если вы видите, такой консистенции немножко густой, замешивается на красной водоросли или же горная колючка, называется гевен, которая произрастает в Середній Азії. З самого початку ебру було надзвичайно складним та прихованим від зайвих очей мистецтвом. Для занять використовувались не тільки виключно природні компоненти для фарби, але й пензлики, котрі були виготовлені з трояндового куща, а щіткою для малювання служив пучок кінського волосся. Малювали тільки 8 візерунків, серед яких були рослинні зображення. В першу чергу тюльпани, як символ Аллаха. Зараз для того, щоб займатися подібною творчістю, не обов'язково одягати білі рукавички. Достатньо мати світлі думки. Наша головна героїня, наприклад, була однією з перших майстринь ебру в Україні. Все почалось із звичайного ролика в Ютубі, який виклав на своїй сторінці художник Гаріб Ай. Я з таким же чесним, іскренним запросом обратилась к этому мастеру, йому написала, вот, что я готова хотя бы просто соприкоснуться, хотя бы просто попробовать и поехать. Да, он был открыт, он сказал, что для меня честь передать тебе единственное с Украины, да, эти секреты. Но тоже путь был, не могу сказать, нелегкий, потому как научиться здесь нельзя. Краски не имеют концентрации, пропорций. Здесь только опыт, только практика и только ощущение воды. До речи, кольорова гамма не відіграє великої ролі в створенні подібних картин. Баночки з фарбами підбираються під настрій та смакові
переваги художника. Як виявилось, ебру – це не тільки один з нетрадиційних видів мистецтва в нашій країні, але й непоганий спосіб для релаксації. А вже ж, це неймовірно тонка техніка, тому спочатку трішки тремтять руки. Однак вже через декілька хвилин ти повністю заспокоюєшся та занурюєшся в атмосферу творчості. Скажи, будь ласка, після важкого трудового дня ми з тобою порелаксували. Чи був в тебе подібний досвід подібного малювання, так? І чи пов'язане твоє життя, окрім журналістики, ще й з малюванням фарбою? Крім журналістики, в моєму житті, скажімо так, немає творчості. Останній раз я малювала, напевно, ще коли навчалася в школі. Малювати я взагалі не сильно вмію, а сьогодні я спробувала, і мені настільки просто сподобалося. Таке неймовірне відчуття, релакс, ніби впадаєш в якийсь дивний стан, і воно само твориться, і це настільки захоплює. На останньому етапі малювання Ангеліна завжди каже: «Загадайте бажання», тільки потім вона підіймає лист із готовим малюнком. Напевно, ми, як і більшість глядачів на сьогодні, маємо лише одне – головне бажання на всіх. Відомо, що вода є найкращим антидепресантом та заспокійливим засобом. Однак, коли вона стає невід'ємною частиною творчості, це приємно дивує. Символ, зображений тут, є дуже важливим та актуальним – творчість із сподіванням на мир. Друзі, а за декілька секунд в студії з'явиться дитячий психолог Вероніка Синельниченко, тож дочекайтесь. Доброго ранку, Вероніко, раді бачити вас в нашій студії. Скажіть, Вероніка, як давно ви займаєтесь з дітьми? Близько 3 років. Це діти спеціалізованих закладів? Ну, я працювала в більшості з особливими дітками. Чи є якісь секрети, якими ви користуєтесь? Треба, по-перше, зацікавити дитину. Це перше і основне, що може бути. Тобто аніматор, зазвичай, він придумує собі якийсь образ. І головне – це впевнити дитину, що цей образ – це справді він. Що щоб це... повірили. Так, щоб вони повірили. І тоді все пройде дуже добре. Як саме зробити так, щоб діти повірили і дійсно почали з тобою гратися? Ось ви особисто, які підходи робите до дітей, щоб вони вам вірили, довіряли, розкривались? Коли ти хочеш зацікавити дітей, відповідно, що всіх одразу ти не зацікавиш. Будуть ті, які повірять, і ті, які ні. Але коли включаються в твою гру ті, які вірять тобі, які повірили, ті, які навіть не вірили, вони ж не будуть просто сидіти. Навіть якщо вони проти, і вони знають, що ти просто дядя, вони будуть сидіти, але потім вони включаться в гру і так само будуть з усіма гратися, бо їм хочеться гратися з іншими дітками. А як знайти компроміс? Тобто, як зібрати гуртом, якщо аніматор, от йому не вдається знайти цей підхід? І як не накричати на дитину? Як поговорити чи пояснити дитині? І як оцей бар'єр перейти від... Скажімо так, від недовіри до довіри. Від нерозуміння до порозуміння. Ну, по-перше, якщо велика група дітей, то аніматор не повинен бути сам. Він обов'язково повинен бути з помічником. І тому помічник буде брати на себе технічне таке забезпечення, і ніхто нічого хапати не буде, ніякі реквізити і так далі. А сам аніматор вже буде займатися виключно дітками. Якщо не брати до уваги аніматора, як дитину заспокоїти, чим зацікавити можна, окрім там фарб якихось ігор або якихось конкурсів, як оцей підхід знайти до дитини? Треба обов'язково дивитися дитині в очі. Це дуже важливо. Дійсно, так. Тобто ти дивишся і намагаєшся знайти цей контакт. І зацікавити можна, якщо не цією якоюсь грою, то і якщо ти бачиш, що гра не йде, то ти повинен це відчути і переходити до якоїсь іншої. Тобто це не підходить, ми візьмемо це, і дитина переключається. І чим більше вона буде зацікавлена, тим вона буде швидше в гру входити. Це. Так. А скажіть, Вероніка, ви працюєте з окремими дітьми або з групами дітей? Я працюю індивідуально і групова робота. У аніматорів є проблеми, коли збираються діти різного віку. Наприклад, 3, 5 і 10 років. Хтось вірить, хтось не вірить, хтось хоче грати, хтось думає, що це вже він переріс цей етап. У вас в практиці є таке, що вік
Він впливає на те, як ставляться діти один до одного і особисто до вас. О, звісно, що це дуже впливає на, скажімо, все свято. Тобто аніматор, він готується до свята, і він обов'язково збирає інформацію про дітей, які будуть на цьому святі, і відповідно і про вік. І якщо, наприклад, діти дуже багато різного віку, то такому аніматору слід ще дізнатися якісь інтереси цих дітей, щоб знати, як зацікавити дитину, якщо, наприклад, там дуже дорослий, наприклад, хлопчик і багато маленьких дівчаток. Щоб він не сидів, склавши руки, і дивився, як дівчатка щось там малюють. Реніка, ось у мене був такий досвід, що я працював з особливими дітьми. Угу. В групі були і звичайні діти, норма. І особливі. Угу. І дуже важко було знайти цей підхід, щоб вони гуртом працювали і гуртом їх розважати. Що саме треба робити, як саме треба знайти підхід, щоб всі були задоволені? До особливих діток, так. Ну, по-перше, варто сказати, що зараз є запит на те, щоб були аніматори, які працюють саме з особливими дітьми. І треба розмежовувати аніматорство з звичайними дітками і з особливими. Я б не рекомендувала об'єднувати на святі таких дітей, саме на святі в роботі аніматора, тому що знайти до кожного і кожного включити в гру буде майже неможливо, тому що в кожної дитини свої особливості. А коли ж дітки звичайні, то це набагато легше. А якщо вони різні, то це дуже важко. А якщо в групі тільки особливі дітки? Просто бували випадки так само, коли працювали з дітками лише, наприклад, там в якусь клініку запрошували, і от працювали з певною групою діток саме особливих. Є якісь певні дійсно слова, які не можна вживати, або навпаки, якими словами бажано оперувати, якось, щоб діток до себе більш довірливо, ну, якось ставлення. Так. Ну, якщо працювати з особливими дітками, то, по-перше, аніматор має знати особливості цих дітей. Хтось дуже повільний, хтось навпаки гіперактивний. Тобто знати, що це означає, що робити з цією дитиною. Я особисто працювала з дітками з синдромом Дауна, з аутистами і дітки з затримкою психічного розвитку. Варто знати основні особливості кожного напряму. І тоді буде легше тобі працювати. Тому що, наприклад, якщо до діток аутистів прийде аніматор, буде дуже голосно говорити, буде в якомусь яскравому костюмі, вони просто, для них це буде шок і навіть травма. Тобто вони будуть плакати, кричати, це дискомфорт для них, вони просто злякаються. Це не буде свято, це буде для них жах. Вони не будуть цього згадувати як приємні моменти своєї життя. А як дітки з синдромом Дауна, вони насправді дуже світлі, відкриті дітки, просто вони дуже повільні, і для них треба їх навпаки дуже емоційно підкріплювати і залучати до гри. І тут якраз яскравий костюм, голос, дзвінки. Це буде для них цікаво, і це тільки включить їх. Вони не будуть сидіти, а навпаки. Якщо дітки особливо маленькі, розповісти, що зараз до нас прийде, там, наприклад, якщо ми знаємо, що це Лев Алекс, то ми їй кажемо: Лев Алекс, пам'ятаєш, ми дивилися мультик з тобою, він зараз прийде до нас, він буде з нами гратися. І дитина вже буде підготовлена, вона вже буде чекати, коли прийде Лев. То треба готувати діток до таких, якщо от свято або день народження, ви запросили або клоуна, або пірата, або Шрека, можливо, ви повинні, ну, батьки бажано повинні сісти і підготувати, що ми запросили на свято таких-то персонажів, не просто людей, які працюють такими, а пояснити, що до тебе прийдуть. Але зникає тоді дух свята. Ти кажеш, дитині дійсно буде сюрприз сьогодні. Або сюрприз. Саме, дитині, тоді буде нецікаво дивитися. А якщо дитина злякається? Якщо дитина маленька, то варто все ж таки її підготувати. Тим більше, якщо ти знаєш свою дитину. Якщо ти знаєш, що вона може злякатися, то ти повинен відповідно її підготувати. Якщо ти знаєш, що в тебе дитина відкрита, така до спілкування, спілкується з знайомими, з незнайомими, і для неї абсолютно не буде ніякого страху, якщо прийде хтось чужий до неї, то відповідно не обов'язково казати, звісно, це буде сюрприз, до нас хтось прийде і
У мене ще одне таке питання, просто в мене так само з власного досвіду. Якщо ну просто поділяти по ну статусу, це не дуже, мабуть, гарно, але коли більш багаті сім'ї, більш багаті родини, ставлення інколи до персонажа, який з'являється, досить такий дивакуватий. Вгамувати цих діток дуже складно. Як для таких діток знайти підхід? Бо ну кричати ні, голосно говорити з ними ні, пояснювати, що не можна чіпати реквізит, ну це якось начебто намагаємось робити, але ну їм це не цікаво. Їм все рівно, я хочу зараз взяти ось цю каву, я хочу зараз взяти квітку. Їм все рівно, я хочу. Його так навчили. Вони просто звикли, що вони отримують все, що хочуть. Все, що хочуть, да. Як до таких діток підхід знайти? Береш дитинку за ручку, повертаєш до себе, дивишся, кажеш, подивись мені в очі. Вони не будуть до вас дивитися в очі. Вони зроблять ось так і довго будуть. Начебто їм соромно. Да, що їм соромно. Але ви дочекаєтесь, можна трошки ручки так пом'яти, сказати, подивись мені в очі, цього робити не можна, тому що там ти поламаєш, і ми не зможемо розуміти, гратися. Коли працюєш в групах з дітьми, тоді інші стоять і щось роблять. Вони розтаскують реквізит в цей час, поки індивідуальна співбесіда дійсно, відбувається. Дійсно, поки ти з одним розмовляєш, інший вже взяв цю паличку і ходить собі щось робить нею. Десь розумієш? Комусь тикнув кудись. І потім не можна ще увагу приділяти тільки одному. Це дуже важко. Тому я казала, що необхідний помічник. Але коли два, а дітей 15, теж важко. Теж важко, так. Ну, треба використовувати боковий зір і так далі. Треба взагалі мати залізні нерви. Знаєте, ось в таких сім'ях в мене також був досвід. Коли я працював з дітьми, я кажу, ви тата боїтесь? Ні, всі кажуть ні, тому що тато зазвичай що робить? Щось хочеш, іди, мовчи, ось тобі що завгодно, тільки мовчи. А кого боїтесь? Маму боїмося. Якось звернутися до мами, можливо, сказати, вгамуйте дітей. Так, да. Ні, можна сказати, зараз покличу маму. Будь ласка, заспокойся, інакше прийде мама і тебе недобре. Забере. І тебе ось забере з кімнати, і всі будуть гратись без тата тебе. Тата не бояться, а маму бояться. Хоча тато – це ж чоловік, він хазяїн в домі. Чому так? Чому так? Тому що діти більшість часу проводять з мамою, а тато на роботі. Тато вранці пішов, дитина я не бачила, і ввечері прийшов вже тато вже ніякий, каже, на тобі цукерку, тільки не чіпай мене. І тому в них дуже мало часу взаємодії, спілкування. І тому тато для них це, вони його мало отримують, татову енергії, часу. І для них тато більш такий м'який, бо він дійсно дозмовляє, бо в нього вже немає ввечері сил щось пояснювати, якось щось наказувати дитину. І він ніби такий добрий, все дозволяє. А мама цілий день, не можна, не чіпай. Дякуємо вам за розмову, дякуємо, що ви до нас завітали. Правда, за такі Володимир? Гарні поради. Так. Я сподіваюся, що Володимир тепер візьме собі. Нашим глядачам буде цікаво це зрозуміти. Якщо нас дивляться аніматори, прислухайтесь до порад. Вам або буде легше працювати. Або початківці аніматори. Вам буде значно легше працювати, ви зможете знайти цю магію, щоб працювати з дітьми. Друзі, пишіть нам на наші сторінки в соціальних мережах. Ми будемо раді почути і прочитати ваші коментарі з приводу аніматорства і взагалі з приводу роботи з дітками. А вам ми бажаємо гарного дня, радійте, посміхайтесь і будьте щасливі! Бувайте! Доброго ранку, Україна! Ви дивитесь «Ранок з культурою» і «Музичну сходинку». Мене звати Єхимчук Олександр. Хлопці, які за мить з'являться в нашій студії, вони настільки зайняті, що їм вже не вистачає 7 днів у тижні. Тому вони створили свій 8-й день. Гурт «8-й день» сьогодні у музичній сходинці. Хлопці, доброго ранку вам. Доброго привіт. Ранку. Як настрій? Супер. Гарно. Ну, майже. Я не звик так ранку рано прокидатися. А до речі, от що ви робите зранку, щоб себе привести в тонус? Кожну ніч проводимо на студії. І ну, додому приїжджаємо реально в 2-3 ранку. Ну, ночі вже, так. Да. Ну, іноді це буває 4-5 годин ранку. І тому ми любимо повисипатися. Сьогодні знов ліг сьогодні. Да, да. Ну, сьогодні дійсно ми лягли дуже раненько, в 5 утра. У нас на студії зараз щоденний процес – це запис альбому. Хлопці, скажіть, будь ласка, звідки у вас така назва? 8-й день.
І чому саме восьмий, а не сьомий, шостий, п'ятий? Мені так часто задають це питання, що я вже зараз, ну, скажу дуже просто. Нам реально, як ти сказав, не вистачало сімнів, і ми вирішили створити свій власний восьмий день творчості. І нашою же творчістю ми намагаємося донести людям, що у всіх є цей простор, у всіх є це час, і потрібно реально реалізовувати, використовувати це час. Я знаю, що я вас відірвав від запису альбому. Yes. Що за альбом, коли вийде, яка назва і де його можна буде чи придбати, чи послухати? Я тобі кажу, скажу так, ти нас відірвав від сну. В цей час ми спали, реально, а не записували альбом. Ми назву ще альбому не придумали. Ми думали, там декілька варіантів є. Ми вирішили зупинитися на такій гарній цифрі, як 13. Чого, вона дуже класна. Щасливо. Да. Ось. І... Якщо що в п'ятницю вийде, то буде взагалі супер. Слухай, ти тільки що піддав. Гарна ідея. Гарна ідея, слухай. Але ми вже відстаємо по графіку десь на місяці два. І тому зараз щось сказати я навіть не знаю. Давайте трохи повернемося в історію. Угу, давай. У 2010 році ви перемогли у фестивалі «Слов'янський рок». Зразу у двох номінаціях – «Поп-рок» і «Панк». Yeah. Особливо в панку це було неочікувано. Як це сталося, скажіть? Мої джинси мене видають, я панк, да? Я одразу побачив, до речі. Як це сталося? Ну, слухай, ну, знаєш, був спочатку саундчек, потім виступ, а потім нагорода. Як це сталося? Ну, не знаю, напевно, нормально заспівали. Які далі нагороди? Які далі творчі плани? Хочемо Європу, слухай. Ти знаєш, я не дуже люблю розказувати про плани, тому що, ну, я така... Я таке прислів'я, да? Типу, розповідаю про свої плани, там посміши Бога. Але все-таки планувати треба трохи. Ну, у нас от зараз є це альбом. Да, це наша мета, номер один. Це альбом. Кожен день це студія, кожен день ці записи. Ось ми навіть майже всі концерти повідміняли. Ну, знаєш, виступаємо тільки на благодійних концертах і все. Більше ми ніде не світимось, нічого, поки не зробимо цей альбом. Хлопці. Ви, як вже досвідчений гурт, що ви можете побажати молодим виконавцям? От, як всі говорять, вже, які дійсно добились чого-то працювати, вот, реально не говорять правду. Працювати, саморозвиватися, дивитися, вчитися, слухати критику, репетувати. Якщо дійсно є бажання, то крім бажання, потрібно щось робити. Просто так з неба нічого не випаде. Вот, реально працювати. Що треба молодому артисту, щоб попасти у шоу-біз? Гроші, зв'язки, талант? Треба збалансованість, таке, ти знаєш. І, ну, треба вміти робити, ну, справу на 100%. Якщо він там музикант чи співак, ну, треба вміти грати, співати, ну, від душі на 100%. Знаєш, мені ще здається, що коли ти замислюєшся про гроші, коли ти, ну, хочеш там, типа, бути класним музикантом, і думаєш, блін, коли ж я вже буду бабки получати, там, знаєш, коли там будуть гонорари падати, корпоратив, то це відтягує, напевно, відтягує твій успіх, ну, на довгі роки. Тому що творчість повинна бути йти від серця, справжня. І тоді слухач, кожен знайде свій слухач. Той, хто справжній, той, хто грає музику або там, не знаю, читає вірші, пише книжки від серця, він знайде свого глядача. Гроші відволікають від процесу, так? Ні. Я б, наприклад, я б це відчув би, і, ну, якщо б я був глядачем, да? І мені не цікаво було б іти слухати цю, ну, цю людину, цю творчість. А коли ця людина ділиться своїми почуттями, там, емоціями, просто тому, що він хоче обмін це робити. Обмін енергетику, да, правильно? Да, на концертах це особливо відчувається. Так, да, треба бути відкровеними, в першу чергу, самим собою і за слухачем. Я думаю, ви взяли сьогодні гітару не випадково. Ви заспіваєте нам якусь таку бадьору пісню, яка, від якої прокинеться вся Україна і дасть заряд бодрості на весь день, хлопці. Яку пісню ви співаєте? Це буде пісня «Мало», на яку ми записали. Відзняли кліп, да, і це буде наш сингл нашого альбому, ось, який незабаром ми почуємо. Душу поряд
відірвати свідомо і забути про всі зради. Мусить хтось зробити крок і за правду не карати. Дякую, хлопці. Ми вже в очікуванні кліпа на цю пісню. А я в очікуванні сингла. Хлопці, дякую все. Вам. Дякую. Гарного вам дня, творчої наснаги. І хай вас надихає все. От встали ранком і все надихає. Дякую большое. Дякую. Дякуємо. З нами був гурт «Восьмий день». Шукайте хлопців в інтернеті, слухайте українське. З вами була рубрика «Музична сходинка» і «Ранок з культурою».